Шкільні лінійки у новому форматі. Цього року у школах міста влаштовують танцювально-музичні заходи. Яким буде свято останнього дзвоника у загальноосвітніх закладах Сум 25 травня? Далі у сюжеті. Пісні, танці, вальс з батьками. Останній дзвоник у школі номер 1 цього року відзначатимуть по-новому. Останній дзвоник для випускників пролунає післязавтра. До цього свята учні першої школи готувались впродовж року. Програму виступу складали самостійно. Плануючи для вчителів та батьків, вона стане несподіванкою. Ми хочемо, щоб цей день запам'ятали всі, і ми також, було що згадати потім. Це для нас також ще неочікувано, ще несподівано буде. Наші діти дуже творчі, і тому ми від них сподіваємося чогось незвичайного. Буде останній дзвоник в форматі «Шкільне життя» передача. На мотив Каті Осадчі «Світське життя», тобто зараз ми бачимо, що діти дуже швидко розвиваються і вони хочуть чогось нового. Складність в тому, що в ролі, ну, коли ти пишеш сценарій, ти сам думаєш, як це буде виглядати, як це подати і як зробити це так, щоб воно дійсно було яскравим. У школі номер 2 лінійку останнього дзвоника також замінили 20-хвилинною динамічною дією. На учасників заходу очікує танцювальний флешмоб. Прощавай, школу, здравствуй, літо. Радість, сонце, краса, кінець навчального року. Діти повинні веселитися. Це осучаснює наше буденне шкільне життя. І це дуже весело і рухливо, тому я думаю, це дуже класно проводити такі саме флешмоби. Мені здається, флешмоб – це кращий варіант, бо на лінійці стояти дуже трудно, спека, а тут цікаво та весело з друзями. Діана Крахматова, Владислав Бурнаков. На часі новини. Цьогоріч школи Сум вперше вирішили відмовитися від лінійок. Всі школи мають внести нові елементи у формат проведення останнього дзвоника. Говорячи про лінійку традиційно, я не думаю, що всім дітям так би хотілося вишикуватися довго-довго лінійку, а як, наприклад, в школі номер 7 понад 2000 дітей, то довжелезна, не одну лінійку треба вишикувати. Тому ми мислили над тим, як би провести по-різному. А і багато шкіл прийшли до висновку. Хтось буде проводити у формі гри, хтось буде проводити квест, хтось у формі флешмоб. Погода знову у нас тепла, сонячно, я думаю, так і буде 25 травня. Це по-перше. А по-друге, ми ще дбали і не хотілося б поговорити про святкові часи з якимось присмаком смутку, але думали і про безпеку дітей. Ми не можемо стверджувати, що привід до виклику поганого дитині на шкільній лінійці доволі широко в нас розповсюджений. Звичайно, такі випадки можуть бути, вони реєструються, але вони поодинокі і частих звернень саме з такого приводу наша служба не відмічає.